Слава Україні! Ви дивитесь програму «Prime Time». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку політичний експерт, екс-радник міністра внутрішніх справ України та засновник добровольчого будівельного батальйону «Добробат» Ростислав Смірнов. Вітаю, Ростиславе! Вітаю! Днями офіційно оголосили, що Україна уже отримала новітні системи ППО, а саме німецький IRIS-T та американські системи Patriot. Як наявність таких передових систем допоможе захистити небо над Україною? Скажімо так, почнемо з цього, що у нас вже є одна установка IRIS-T, і в нас є заява від командувача повітряних сил про те, що всі, ще раз підкреслюю, всі цілі на 100% були збиті там, де працювала ця система. Тобто вона є в певному розумінні бездоганною. Якщо ми зараз говоримо про систему Patriot, то вона може покривати площу периметром в 150 кілометрів. Тобто ми повинні розуміти, що по великому рахунку Київ може бути, ну я умовно зараз Київ, це може бути інше місто, тому що там є свої певні цілі, в залежності від того, який тип ракет буде використовуватись і так далі, може бути покритим. Але це однозначно і дуже сильно буде впливати на те, скільки і кількість ракет буде долітати, на те, чи будуть вони взагалі це робити, це також важливий момент. Тому що, можливо, вони прийдуть до висновку того, що це просто, якщо вони всі будуть збиватись, не буде ніякого результату і не палити цих, скажімо, ці ракети і невеликі залишки, які в них є. Тому це надзвичайно сильне підсилення. Я нагадую, що система Patriot – це не дуже непроста система. Там працює не одна людина безпосередньо на цій батареї. І ми проходили, наші воїни проходили спеціалізоване навчання по укороченій програмі, саме щоб ми якомога швидше отримали ці системи. І в останній також і допомозі були не тільки системи, а, звичайно, і ракети до цих систем, для того, щоб була можливість збивати різні типи ракет. І це однозначно, повірте, це і в певному розумінні і є той купол, на який ми чекали. На вашу думку, чи отримає Україна у цьому році ще декілька одиниць новітніх систем ППО? Це можливо, тому що розмови про це були. Якщо ми повинні розуміти, то там, наприклад, там IRIS-T це передала Німеччина, але були розмови про такі системи і Patriot, і від інших країн. Тому це однозначно може бути. Я не думаю, що це буде прям в короткотривалій перспективі, тому що це як певний транш, ну, тобто не буде там короткої перерви між ними, але в там районі декількох місяців ми можемо, навіть ближче, можливо, до осені, отримати ще декілька установок. Тут важливий момент, як буде показуватись ситуація, якою вона буде, наскільки вона буде, скажімо, там будуть ще необхідні такі системи, або, можливо, нам будуть потрібні інші. Тому що ці системи мають, кожна система має свої плюси, мають свої мінуси. Якщо ми говоримо там про покриття тилових міст, наприклад, там як Київ, інші міста, то це є там бездоганні системи, тому що саме по таким локаціям запускаються або балістичні, або крилаті ракети. Але якщо ми говоримо, наприклад, про короткий радіус дії, да, тобто, наприклад, там для Миколаївщини, там можливо там для Херсонщини, ці системи не зовсім можуть підходити, і ну тобто вони не дуже гарно можуть працювати проти інших систем, тому там потрібні трошки інші системи, і ми про це також говоримо постійно з нашими партнерами. Тому я думаю, що домовленості є, але коли вони будуть, поки не готові точно сказати. На вашу думку, за яких умов ми зможемо повноцінно самостійно закрити небо? Чого нам ще не вистачає? Закрити небо не буде можливим ніколи, по великому рахунку, тому що масштаби нашої країни і те, якою вона є, достатньо немаленькою, закрити практично неможливо. Нам потрібна надзвичайно велика кількість таких систем, тому що ну, ми повинні розуміти масштаби нашої країни. І, наприклад, одна система, у нас їх, наприклад, дві. От радіус там 150 кілометрів, наприклад. Тому є різні моменти, про які ми можемо говорити. Що хотів би сказати, що задача не стоїть покрити, в принципі, все. Є, звичайно, місця, куди ворог б'є найбільше. Є стратегічні об'єкти, які в першу чергу повинні бути закритими. І тому можу сказати, що в певному розумінні ми точно можемо відчувати себе набагато більш спокійніше, тому що, знову ж таки, і ворог буде більш обачливішим думати про те, чи витрачати йому чи ні, і, звичайно, оборона стане в рази кращою.
Гаразд, давайте перейдемо до наступної теми. Вийшло нове інтерв'ю керівника військової розвідки України Кирила Буданова, де він зазначив, що війна закінчиться скоро. На запитання журналіста, звідки він знає, він сказав: «Я знаю». Тобто він у цьому впевнений. На вашу думку, які фактори вказують саме на такий прогноз? Слухайте, ну важко говорити проти Буданова, тому що це людина, яка в певному розумінні передсказала дуже багато того, чого відбулось насправді. Звичайно, є багато факторів, про яких би я, наприклад, там поспорив. Але давайте будемо трошки, знаєте, не мірятись, ми знаємо чим, тому що Буданова набагато більше інформації. Це людина, яка відповідає за, по великому рахунку, за розвідку, і до нього зводиться абсолютно вся інформація, як наших спецслужб, так і розвідок світових країн, які нам допомагають і діляться з нами інформацією. Тому я, знаєте, я тільки дуже надіюсь, що він правий, що він точно знає, що він говорить, і повірте, ми всі від цього однозначно будемо виграші. Тому я тільки за, щоб всі його прогнози збувалися надалі. Враховуючи, що ви були екс-радником міністра внутрішніх справ і трошки краще бачите ситуацію, ніж пересічні громадяни, от на вашу особисту думку, коли може відбутись ось це закінчення війни? Все буде дуже залежати від нашого контрнаступу напряму. Є декілька сценаріїв, є такі, скажімо, песимістичні, є позитивний більше сценарії, є такі, як би сказати, нейтральні. Якщо, але все це залежить виключно від нашого контрнаступу. Якщо контрнаступ буде успішним і ми зможемо прорвати лінію оборони, як це було, наприклад, на Харківщині, то далі цей карточний домик почне схлопуватися. Тобто там не буде, ну, я просто хочу пояснити, що на окупованих територіях не буде боїв, як в Бахмуті. Не буде боїв, як в Соледарі або як було в Лисичанську, тому що вони не будуть стояти за кожну вулицю, вони не будуть стояти за кожен будинок. І як ми побачили це на прикладі тої самої Харківщини, коли ти прориваєш першу лінію оборони, за нею практично нічого немає. І оце ключова історія, про яку також повинні ми розуміти. Тому я можу сказати, що важко про щось прогнозувати, але якщо наш контрнаступ буде успішний, то я думаю, що на осінь ми точно вийдемо з фінальною історією і з певними перемовинами. Тому що всі війни закінчуються тільки так, по-іншому вони не закінчуються. Тобто можна говорити, що якщо контрнаступ саме зараз не призведе до закінчення війни, то як мінімум це буде в разі успіху серйозний злам в нашу сторону. Дивіться, якщо контрнаступ не призведе до серйозних успіхів, то ми все одно завершимо війну перемогою, але це, скоріш за всього, буде не цього року, а ближче весною наступного року. Це такий песимістичний сценарій, який є поставлений сьогодні. Гаразд, якщо ми вже згадали за можливий успіх контрнаступу, так, а на вашу думку, чи буде Росія у такому випадку сама просити перемовин? Вона вже це робить постійно. Вони це роблять просто регулярно, їм це потрібно просто як повітря. Тому подивіться навіть зараз заяву останню Лаврова, ми готові здати стіл перемовин. Вони постійно про це говорять. Але, знаєте, Росія – це вовк в овечій шкурі. Він просить перемовини не тому, що він хоче завершити війну. Є дуже проста формула війни. Лавров сказав, що ми там хочемо, самі хочемо. Він це заявив, навіть його критикують за це в Росії, що він заявив, що вони хочуть миру. Є проста формула. Виходьте з нашої території, от вам і мир. І все завершено. Тобто все в ваших руках. Тому тут ключова історія, про яку ми повинні розуміти, що ті перемовини або перемир'я, про яке вони говорять, це не про мир, а це про дайте нам можливість укомплектуватись, дайте нам можливість перегрупуватись, провести ще одну хвилю мобілізації, підготуватись, накопити або звозити з третіх країн ще якісь озброєння і піти з новою хвилею атаки. Оце все, про що вони говорять. Ну, тобто не варто очікувати справжніх перемовин з Росією. Вони вони будуть однозначно. Питання в тому, що вони будуть тільки перемовини. Кожна війна у світі завершується перемовинами. По-іншому не буває. Тому що де-юре війна буде не завершеною.
Тобто це може бути акт капітуляції, це може бути просто акт про перемир'я, але тим не менше вона завжди завершується за столом перемовин. Але уточнюю, Ростислава, з їхньої сторони. Віця, важливий момент. Але кожен рядок цих перемовин пишеться на полі бою. Тому що договір і або там умовний там перемир'я сьогодні і, наприклад, через 3 місяці буде абсолютно мати різний характер. Хто що, які позиції відбувається, хто диктує умови цих перемовин і так далі. Тому, знову ж таки, вони точно не хочуть перемовин в розумінні нашому. Вони просто хочуть перегрупуватися і завдати нового удару. Це все, що вони поставлено на сьогодні хочуть. Інакше, просто виходьте з наших територій і все завершено. Все просто. Гаразд. Знову ж таки, в контексті контрнаступу, а якось новини і постійна інформація про підготовку України до контрнаступу впливає на ситуацію всередині Росії та на росіян? Там містерія зараз відбувається. В мене я отримую в тому числі там інформаційні аналітики стосовно того, що відбувається безпосередньо там. І як вони там себе поводять, і в них є надзвичайно великі. Це в тому числі один із моментів, чому там сюди приїжджав там і Путін, і то не факт, що Путін, тому що є багато моментів, про які можна говорити. Але я думаю, зараз давайте в це точно не влазити, в ці конспірологічні моменти. Але ключова історія, в них відбувається дійсно істерія. Вони хочуть і показують, говорять про погані перспективи контрнаступу зі сторони України і так далі. Ну, тобто вони відверто його бояться, вони, повірте собі, чекають. Зараз їхня основна задача – це, в першу чергу, для того, щоб не допустити деморалізації своїх військ. Вони розповідають, що нічого у них немає. Ну, це те саме, що вони розповідали, що в нас тут навіть ППО немає, можна спокійно літати в перші дні війни. Ми це також пам'ятаємо. Тому, але в цілому, якщо сказати, то це істерія. І вони, повірте, вони дуже бояться нашого контрнаступу. Інститут вивчення війни повідомляє про чистки серед російських силовиків. Як ви вважаєте, в зв'язку з чим це відбувається? Путін боїться можливості скорого перевороту? В тому числі залишаються тільки лояльні. Не геніальні, а лояльні. Не ті, які можуть будувати. І це, звичайно, нам на руку, і ми тільки за, що так відбувається. Там, повірте, уже я не можу сказати, мені здається, він вже свого відображення просто боїться. Ці всі столи – це було тільки початком. І він, звичайно, розуміє, в якій він зараз ситуації. І він, звичайно, розуміє, що будуть ті, які захочуть замінити його на цьому посту, взамін на безпекові гарантії зі сторони Заходу і здаття певних позицій. Він це прекрасно розуміє. І тому, звичайно, він надзвичайно цього боїться. І саме тому одною з тактик його було зробити всіх причетними. Саме тому він там поставив керувати там Собяніна і так далі. Тобто людей, які взагалі не мають причетності ніякого. Він спеціально це зробив, щоб ніби у всіх були руки в крові, щоб ніхто не міг дати задню, щоб всі були причетними до цієї війни. Тому я переконаний, що там істерія просто сотого рівня. Ще одна з тез у інтерв'ю Кирила Буданова – це деокупація Криму у цьому році. Хоча є розмови, що це може відбутись двома шляхами – як військовим, так і військово-дипломатичним. От що означає військово-дипломатичний шлях деокупації і які тут переваги і недоліки? Я поясню. Це елементарно, коли ми розбиваємо на сході, на півдні все країни. Крим отримувати не буде можливості. Його не буде. Ну, ми ж це порозуміємо. Відступати куди? Його тримати з точки зору військової практично нереально, утримувати якось, тому що як тільки ми приблизимось, ну ми ж повинні розуміти, що моста цього не буде. Я думаю, всі це розуміють. Як не стало Антонівського моста свого часу, і вони відступили з Херсону, так не стане і цього моста, і ми це також повинні розуміти. І вони залишаться просто відрізаними. Ні нормального постачання, ні нічого не буде. Пантон там не кинеш. Це не біля Антонівського моста. Тому вони просто будуть відходити. Ми їх, по великому рахунку, це буде рахуватися як на пів кільце або на пів оточення. І, звичайно, вони можуть просто відступити. І, тобто, йде момент, або ми йдемо, і багато жертв ваших солдат,
Або ви угодите, ну тобто певним дипломатичним шляхом під певним тиском. Тому я допускаю і більш вірогідний, і я все ж таки допускаю саме цей варіант. Гаразд, суспільство сколихнуло інтерв'ю з двома вагнерівцями, де вони розповідають про свої воєнні злочини на території України, зокрема вбивства дітей. Розповідають про те, що особисто Пригожин давав на це наказ. Ми знаємо, що рашисти вчиняли і продовжують скоювати воєнні злочини на території України і стосовно мирного населення в тому числі. Як екс-радник міністра МВС, розкажіть, будь ласка, з якими справами найчастіше доводилось стикатись, які злочини найчастіше рашисти скоювали на території України? Загалом зафіксовано, так як я вже не працюю в структурі, не отримую ніяких довідок, але знаю, що їх вже, ну тобто я конкретної цифри точно не скажу, але їх вже понад 60 тисяч воєнних злочинів, тобто це вчинені злочини саме солдатами Російської Федерації. Більшість з них, левова частина, є така стаття, яка називається «Порушення правил та звичаїв війни». Це, по великому рахунку, всі ті злочини проти цивільного населення, обстріли цивільної об'єктів цивільної інфраструктури, це там обстріли просто житлових будинків і так далі. Це от левова частина. Але, звичайно, є і багато інших, такі як і насильство, і вбивство, і багато іншого. Тому, звичайно, я можу сказати, що щоб підкоригувати тут, воєнні злочини не мають терміну давності. І це сама головна їхня особливість. Тобто притягнути до відповідальності цих покидьків можна буде через 10, 20, 30 років, скільки б на це не було потрібно. І ми це однозначно зробимо. Ці, повірте, в нас вже є коаліція понад 30 країн, яка за створення трибуналу для вищого політичного керівництва. Ми вже співпрацюємо з різними судами в різних країнах, в першу чергу Міжнародним кримінальним судом. Всі ці злочини будуть розслідуваними і всі ті покидьки понесуть покарання, повірте. Дуже на це сильно сподіваюся і віримо, що справді кожен з цих мерзотників отримає своє. Гаразд, НАТО нещодавно зробили заяву, що вони міняють певні підходи до свого бачення, більше навіть не розглядають можливості тимчасової окупації територій силами РФ. Також розслідування громадських мовників деяких європейських країн вказало на те, що росіяни збирають дані для можливих диверсій на енергетичних об'єктах Північної Європи. А ось, як ви вважаєте, НАТО взагалі вже перестало боятись Росії? І чи готові вони до того, що, можливо, в них буде все ж війна з Росією? І у випадку, якщо все ж війна буде, це буде просто новий виток холодної війни, чи ми вже говоримо про повноцінні збройні конфлікти? Дивіться, і так, і ні. Я поясню, чому. З однієї сторони, НАТО перестало боятися Росії. Однозначно так. Вона бачить, що ніякої армії, другої армії світу не існувало і не існує. Її може зупинити наша армія, яка по факту тоді є першою армією. Тому що ми повинні розуміти, що то, знаєте, для мене Росія – це як гопнік. Що найсильнішим інструментом впливу є гопніка? Це страх. Допоки він його не покаже, ти його завжди боїшся. Тобто це людина, яка тебе постійно лякає, яка от я зараз там вдарю, або дістає нож і розмахи, і ти його боїшся. Але як тільки починається, ну я умовно кажучи, зараз вже проводимо аналогію, можливо, якийсь, не знаю, там рукопашний бій, ти бачиш, що оказується, там ні сили немає, ні техніки немає, і цього гопніка можна бити. І от Росія саме це показала. Найгірше для себе, що вона зробила, вона показала, що ніякої хвальоної армії Другої світу немає і бути не може. Що це все там, ми бачимо, техніка Другої світової війни і так далі, багато просто законсервованої техніки з часів Радянського Союзу і багато інших моментів. Тому вони однозначно їх не бояться. Але є момент, до якого Європа не готова і не хоче впливати. Це ядерне озброєння. Тому, на жаль, факт залишається фактом. Можливо, знаєте, це також дещо перебільшене по кількості, по можливостям. Можливо, ці ракети нікуди не долетять. Але, звичайно, ніхто не хоче цього перевіряти. Саме тому його не будуть добувати. Більш того скажу, Захід не дасть добувати. Ну, мається на увазі, що я маю здобувати. Ну, наприклад, тому що, можливо, в когось фантазіях є, що ми там зараз звільнимо наші території і підемо там на територію Росії воювати. Такого не буде.
Нам чужого не потрібно. Ми просто своє не хочемо віддавати, але нам чужого не потрібно. Ніхто там під Москву не збирається йти в облогу і брати, вона 100 років нікому не потрібна. Але от саме тому я маю на увазі, що ні в кого таких думок немає, тому що ну, якби в діда кнопка залишається поки що. І ескалації конфлікту, а це певна ескалація вже з застосуванням такого виду озброєння, ніхто не хоче. Тому я переконаний, що це буде холодна війна. Вони будуть добивати санкціями, вони будуть добивати іншими шляхами, заморожувати будь-які там торгівельні шляхи, блокувати ціни на нафти, ціни на газ і так далі. Щоб просто, знаєте так, повільно, поступово добивати цей режим. А він однозначно паде. Питання в тому, хто прийде на його зміну. Сьогодні, до речі, у Київ прибув генсек НАТО Єн Столтенберг. Яка, на вашу думку, мета візиту? Дивіться, а яка мета візиту по великому рахунку? Зараз Україна – центр не тільки Європи, центр світу, куди приїжджають ці західні лідери, щоб показати свою підтримку, щоб показати в тому числі, тобто зараз, ви знаєте, що в багатьох країнах західного світу навіть починається або вже йдуть передвиборчі процеси, або на носі передвиборчі процеси. І одна з повісток дня – це те, що відбувається в Україні. Тому зараз Україна в певному розумінні є центром світу, і сюди приїжджають всі політики. Як в тому числі, щоб показати те, що вони роблять, силу їхньої підтримки і так далі. Але я переконаний, що однією із моментів, тому що осінню готується великий саміт по НАТО, і я думаю, що однією із самих основних питань буде, звичайно, майбутнє членство України. Як мінімум, чіткий план події по вступу, тобто кандидатство на вступ. Це був би ідеальний варіант, справді, вже розуміти, коли ми будемо членом Альянсу. Наостанок, ви є засновником проєкту «Добробат» і вже тривалий час допомагаєте у відновленні зруйнованих регіонів України. Розкажіть за основні успіхи, які вдалося досягти за цей рік війни. Так важко завжди про цей проєкт говорити, не знаю, от він якийсь для мене в певному розумінні такий сакральний дуже. Тому що це проект не просто про практичні історії, просто про якусь відбудову. Для мене це проект про єдність. Коли багато українців, а точніше понад 44 тисячі, об'єднали з однією метою допомогти людям, які постраждали, які залишаються в біді, і простягнути свою руку допомоги, сказати, ти не один у цій біді. І от для мене цей проект це саме про це, про те, що ми єдині. Якщо говорити про цифри, 7 областей, 44 тисячі волонтерів, тисячі об'єктів, які відбудовуються кожного дня. Завжди можна зайти на будь-які з наших соціальних мереж, подивитися всі звіти, там фотографуються всі фотографії до, всі після, в нашому телеграм-каналі. Також закликаю приєднувати, ставати небайдужими. Можна заповнити заявку на сайті Dobrobat.ua і приєднатися, стати волонтером або допомогти, можливо, фінансово чи будівельними матеріалами. Тому у нас є навіть такий певний слоган, якщо його можна так назвати. Разом можемо більше, дійсно, от разом, коли ми разом, ми не переможні, ми сильні. Це показала війна, це показало певні моменти з цієї відбудови. Тому, коли ми разом, ми дійсно не переможні. Це справді чудова ініціатива. А от звідки ви берете гроші і яку частку фінансування становлять донати українців? У нас є костяк команди. Спочатку ми фінансували особисто, так як я підприємець в першу чергу, в мене є декілька напрямків бізнесу, в основному це IT-консалтинг, які і зараз працюють успішно. Тому на початку ми фінансували практично самі, де і зараз, можна сказати, в основному фінансуємо. Зараз у нас є декілька грантів міжнародних. Це декілька міжнародних програм. От зараз, наприклад, з останнього ми отримали фінансову допомогу від бельгійського уряду. Перед тим у нас була програма з USAID, яка допомагає нам отримувати певний, скажімо, костяк команди. А все решта нам більше нічого не потрібно, тому що основна історія – це будівельні матеріали. І будівельні матеріали, там вже у нас кооперація або з місцевими військово-цивільними адміністраціями, які дають ці матеріали, ми вже робимо. Я завжди кажу, що у нас є золоті руки, нам потрібні тільки матеріали. У нас є багато компаній, дуже багато компаній-донорів, які беруть об'єкти під відбудову,
Тобто, як це працює? Вони кажуть, ми хочемо об'єкт. Ми, наприклад, готові там виділити плюс-мінус там 200 тисяч. Ми вже приблизно розуміємо, який це об'єкт. Ми їм даємо об'єкт, беремо, вираховуємо, ми їм скидуємо повністю смету з цінами. Ну, тобто, все, що там вікно таке та розмір, там я не знаю, там шурупи і так далі. І скидуємо їм смету, і потім фото до, фото після, фінансовий звіт. Тобто вони навіть не нам гроші йдуть, вони просто купляють матеріал, який ми їм даємо, який нам потрібен для відбудови конкретно цього об'єкту. Є компанії, які нам допомагають з інструментами, є які там спецодягом і так далі. Тому як з ниру з світу по нитці, як кажуть, да, і так от і вийшло все насправді. Ще ось таке питання. Потап написав пісню «Волонтер». Його надихнуло на цю пісню саме робота Добробату. Ви чули цю пісню? Що ви про неї думаєте? Я відверто, я її чув. Я, можливо, тут трошки піду в розріз з іншою суспільною думкою. Я не побачив там нічого поганого. Звичайно, там у людей були свої нюанси стосовно того, де він перебував, що, і чи там доречно було, там деякі рядки пісень і так далі. Для мене будь-яка популяризація, коли я почув, що він готовий написати пісню і зняти там Добробат, я сказав, я тільки за, і зараз би підтримав цю ініціативу, навіть якщо б відмотав час назад. Тому що, знаєте, я не хочу зараз нікого критикувати, але були люди, які, можливо, критикували і весь цей час сиділи на дивані. І на дивані воно видніше, можливо, так написав, не так написав. А для мене ця пісня була в першу чергу дяка тим волонтерам. Я відкрию маленький секрет. У мене також є такі ідеї, думки, поки що не реалізовані, тому що я би хотів саме зробити такий подяку для всіх тих волонтерів, людей, які кожного дня працювали. У мене є задумки цього літа, дасть Бог, буде ситуація покращується. Хочу зробити, хоч я ніколи цим не займався, це не про бізнес, це просто така подяка. Я хочу зробити волонтер-фести, і сказати дякую, тобто зібрати всіх зірок, які будуть співати саме для волонтерів, які скажуть їм дякую за все те, що вони робили весь цей час і допомагали, і наближали нашу перемогу, і проводити ці волонтер-фести саме на деокупованих територіях. Тому для мене це в першу чергу було про подяку волонтерам. І їм треба дякувати, вони заслужили. Насправді це дуже, дуже чудова ініціатива з вашої сторони. А останнє питання на сьогодні. Багато хто переживає, що після закінчення війни, можливо, буде ситуація ще гірша, відбудова може піти не за планом. От у вас є певний досвід, певне бачення. От як ви бачите майбутню відбудову України? Є два варіанти, скажімо так, позитивний, я би сказав, і песимістичний в певному розумінні. Песимістичний варіант, що ну, давайте так, відбудова буде дійсно важкою, особливо перший час. Вона буде важкою, я поясню чому. Очікування будуть не сходити з можливостями. Ми це також повинні розуміти. У багатьох людей буде ПТСР. І взагалі країни, взяти по історії, проводять певний депресивний стан після завершення війни. Незалежно від того, як завершилась війна. Тому що наслідки. Ми будемо згадувати тих людей, які поклали своє життя і багато іншого. Тому насправді, а що я маю на увазі очікування? Тобто, знаєте, мені здається, у деяких людей будуть очікування, що на наступний день будуть заробітні плати по $1000, але цього не буде. Це буде однозначно, я переконаний, і більше буде. Я переконаний, що Україна зробить скачок, але для цього потрібен буде час. Сюди дійсно будуть проходити інвестиції, сюди дійсно будуть проходити. Я просто дуже боюсь, знаєте, щоб ми не почались цим займатися срачами всередині. Бо знову ж таки, повертаючись до проекту, ми бачимо два круті кейси. Коли ми єдині, ми не переможні. Як тільки ми починаємо ці всі срачі, і хто кому Рабінович, як це кажуть, починається неефективна робота. І от я дуже боюся, якраз це песимістичний настрій. У нас точно буде підтримка всього світу, ми точно переможемо. Але я найбільше боюсь, щоб ми не закопались в повісті дня внутрішній. І таким чином втратили синергію, втратили міжнародну підтримку через це, а йшли таким одним фронтом, яким ми виступаємо і зараз. От знаєте, в чому відмінність? Я колись розмовляв з одним з міністрів в Польщі, і він мені сказав, в чому відмінність 90-х була в Польщі і чому в неї вийшла відмінність від України. Він каже, тому що в поляків у всіх було одне бачення – європейське. Вся країна йшла в Європу.
У нас половина країни йшла на схід, половина країни йшла на захід. І він каже, політики, які приходили, які балотувались, в них було виключно питання, як ми йдемо в Європу, з якою швидкістю, як ми інтегруємось, віддаємо національну валюту і тільки євро, чи не віддаємо, а як ми тут, а як ми тут. Тобто, от я би дуже хотів і дуже надіюсь, і це буде для нас позитивним, що всі політики будуть виключно, якщо можна так сказати, дискутувати на тему найшвидшої інтеграції в Європу, як ми розвиваємо ті чи інші моменти, а не ось ці міжусобні моменти, коли хто як і так далі, і щоб не вийшло, що в нас як там щука, лебідь, рак, да, а повозка стоїть на місці. Але я все ж таки вірю в позитивний сценарій. Я вірю однозначно, тому що я переконаний, що вся ця енергія, енергія перемоги, енергія цієї єдності, якщо ми з такою завзятістю, як ми зупинили ворога, який є на рази сильнішим від нас, могли зупинити, ми накинемо на умовно наш внутрішній фронт, нас все вдасться. Ви праві, ця єдність нам далась важкою ціною, і я вірю, що українці вже з нею ніколи не розійдуться, ми будемо єдні і далі. Дякуємо, Ростиславе, за цю розмову, за вашу роботу. Дякую. А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний експерт, екс-радник міністра внутрішніх справ України та засновник добровольчого будівельного батальйону «Добробат» Ростислав Смірнов. Ви дивились програму «Prime Time». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!